черга. Марійко, скажи, ну скільки ти раз купалася за ці дні? Багато. Так багато, що не можеш навіть порахувати? Не знаю, не рахувала. Тебе беруть інтерв'ю, що ти? А, теж. Привіт! Ми знаходимося в селі Маринин. От, це наша хата, де ми живемо. Да. Ну-ну, і скільки ти раз купалась, Марійко? За сто разів? Один. Туна, тому що за тим краєм не захватиш. Три. Ну, ти ходила в цю школу плавання, ну там брала уроки плавання. Тобі взагалі згодилось плавання? Мені? Ну так, звичайно. Ти плавала яким стилем зараз? А які є стили? Марійка просто боблялась. Це стиль боблятися. Так, почекай, Марійка, тоді скажи мені, куди пішли мої гроші, які я тратив на навчання, на інструктора? Ти отримав задоволення від того, що ти водив дитину до інструктора? Ні, ну врешті-решт, я відчувався впевненим. Ну, не важливо, ти пробувала яким стилем плавати хоча б раз? Сергію. Я спеціально беру інтерв'ю, щоб це, вони не їли морозиво в цей час. Ну, Марійка, тобі сподобалося відпочинок на Случі? Ти не вчасно. За столом ще кілька людей стоять, які хочуть попробувати. Ну, Марійка, якби тобі сказали, ми тобі дамо 3 літри згущенки або один день купання на Случі, що б ти вибрала? 3 літри згущенки. Це трохи нерівномірне порівняння. Ну, але вона не завишла, вона зразу дала відповідь. Ну, пачку згущика чи один день сюди. Яку пачку? Ну, таку, як зараз Тараса в руках. Півлітрову з ведмедиком. Ну, розумієте, за того, що ми їдемо сюди на один день, ви купляєте одну пачку, тому я не певна на один день. То ти вибрала б на один день, да, сюди приїхати, да? Я вже визову. Вона впевнена, що все одно візьмемо, що поїдемо ще й сюди, і ще й візьмемо зущик. А які тебе враження від краєвидів? Тебе лишились якісь враження від краєвидів? Вчора ми їздили на Соколині гори, там вигляд на гурби. Ноги болять. Запитайте за молоко. Тобі не сподобалось? А що запитати? Коли... Ви ж теж будете брати? Так, коли можна буде набрати? Так, да, так. Да. Ну, вона ж мене так довго знімати, поки за каву п'єш. Питати скільки? Скільки ми будемо брати молока, Сергій? Два літри. Три літри, так. У нас пляшок немає двох літрів. Три літри. Пляшки ми дамо. Ну-ну, кажи. Що тобі вчора сподобалося? Те, що я спала. Тобто мандрівка на гору тобі геть не сподобалася? У мене лише дуже багато спогадів. Ну то як ласка летіла. Куди ласка летіла? Мам.